Третя і найголовніша частина про короткі ілюстраторські курси – це ті, які будуть вам корисні нарешті. Перший варіант – це коли короткий курс є блоком до більш довгого складного навчання. Наприклад, перший блок для початківців є короткий курс окремий, другий для середніх, третій для дорослих і так далі. Із цих блоків складається одне велике навчання, наприклад, річне або дворічне. Це значить, що вам на тому першому курсі не нальють вуха води, що вам дадуть рівну ту інформацію, яка стане базою для вашого подальшого навчання. Мій власний базовий тримісячний блок починається в березні, я вже веду реєстрацію і набір. Другий варіант – це супер вузький, супер прицільний короткий курс, де детально, докладно розглядається невеличкий крок. І нехай це буде коротко, але це буде максимально ґрунтовно. Будь ласка, не плутайте це з якимось направленням, зі стилем або з жанром ілюстрації. Ні, це може бути, знаєте, наприклад, перспектива для початківців, так? Або там перспектива для ілюстраторів. І на курсі розглядається тільки оця базова перспектива. Або це може бути побудова простих форм. Тобто щось прям от дуже маленьке, і яке розглядається з усіх боків супер детально, і ви вже після того курсу дійсно будете ту конкретну тему знати. Такі курси треба шукати, вони точно не плавають на поверхні інтернету, і чому так є, це інформація більше для підприємців і викладачів, для студентів вона взагалі-то не цікава, тому я не буду, мабуть, вам розповідати. Я роблю такі курси, у мене є такі скопіювання, і незабаром в червні з'являться ще з малювання референсу і малювання з натури. І вони ж є блоками до інтенсивного такого великого 21-денного курсу реалізм. Тому що в мене тільки корисно, тільки ефективно і результати.